Я десь роблять бізнесмени, яку таку інвентаризацію роблять, тому що вони переконані, що як грім удари, значить в них вже карта буде, так мовити, в руках. Це ще один аргумент українському спісті, українській владі про хибність цього шляху, тому що уявіть собі, що, на жаль, є в нас категорія і бідних людей, і там соціально яких, значить, неадекватних людей, які сьогодні, щоб їм отримати кілька тисяч доларів, можуть піти на все. Але це не означає, що ми повинні спостерігати і допустити, щоб в разі, коли буде дозвіл, значить, земля піде за копійки, і ми не знатимемо, що робити. Тому це серйозний аргумент, я думаю, для того, щоб не поспішати земельну реформу. У центрі уваги суспільства ще є освітня реформа. Ми пам'ятаємо спроби Міносвіти і скорочення шкіл і вишів. Наскільки зараз, на якому етапі цей процес? Поки що, на щастя, на рівні заяв міністра освіти, якого не підтримує ні президент, ні парламент, і особливо фахівці, і студенти. І я сподіваюся, що вже за самим останнім попередженням Табачнику Януковича послідує відставка, тому що за більш як рік його керування, я абстрагую зараз від антиукраїнських чи там якихось проросійських заяв, я кажу зараз якби про системні речі. Все, що зроблено проти системи освіти, тому що, ну от зараз, наприклад, система тестування. От чому тести не зробити до випускних? Щоб діти здали тести, відпочили з батьками і зайнялися вступом. Пройшли випускні, тепер втягується систему тестів, навіть з такої точки зору, якби неправильно побудована робота. Школами, от я їжу там Чорнобаївський, Золонійський, Драбівський, там Канівський район. Ключове питання, міністр сказав, 40 дітей і все. Значить, у нас третина шкіл, напевне, де є 45-46. Що батькам і дітям робити? Тому я вважаю, що ці заяви і про масове закриття шкіл є неправильними заявами. Треба триматися такої точки зору, що закон пише, що лише за згодою територіальної громади. Теоретично може бути, що там 5 дітей або 6 дітей, або така кількість дітей, що не можна забезпечити нормальне навчання. Якщо батьки погоджуються, якщо вчителі погоджуються, і вчителів ми працевлаштуємо, є автобус, є можливість навчатись в кращій школі, тільки за таких умов можна йти на закриття школи. Я розглядаю це як рідкісне явище, як виняток із правила. Тому що 10% – це більше 2000 шкіл в Україні. Тому мені здається, що перед 1 вереснем, от навчальний рік закінчився, нам треба максимально попрацювати і з тим, щоб не допустити тотального закриття шкіл, скажімо, у Черкаській області, тому що дошкільні заклади вже закрили в Києві, обласних центрах, тепер в містах не знають, що робити. Так само, я думаю, що не останній рік ми живемо, і дай Бог, і демографічна ситуація буде покращуватися. Я категоричний противник того, щоб визначити якусь арифметичну планку і закривати школи. Така сама ситуація арифметичного закриття вузів. Ну чому арифметика повинна бути ключова? Хтось сказав міністру, що треба нам там 80 вузів чи 60 вузів. Чому 80 чи 60 вузів? Який принцип об'єднання вузів? Знову таки, мені здається, треба йти іншим шляхом. Упорядкування надання спеціалізації. Починати з приватних вузів. Або починати з філіалів великих вузів. От у нас є вузи, де в яких там 20-30 філіалів, де практично немає системи навчання. От давайте краще упорядкуємо ті філіали, бо діти закінчують ці філіали, а потім невідомо, який статус цього диплома. Тобто вони заручниками ситуації є. Тому я би не об'єднував там два черкаські університети в один, а почав би знизу. Значить, районні центри. Чи є там достатньо викладачів в районному центрі філіалі приватного вузу? Напевно, нема достатньо. Краще хай вони їдять в Черкаси і навчаються нормально, але не в районному центрі чи в місті обласного підпорядкування знаходять. Тому тут теж треба йти іншим шляхом. І загально, от що мене найбільш непокоїть, коли конкретно говорить, це таки система оздоровлення. Фактично, я вів парламентські слухання, коли Табачник доповідав і пообіцяв, що це буде найкраще оздоровлення за всі часи і народи. Поки що я можу вам сказати, що це найгірше буде, на жаль, оздоровлення, тому що ключові цифри статистичні, які ми отримуємо, це оздоровлення в школах. Ну яке оздоровлення в школах, як діти, ці школи їх вже втомили морально-психологічно, тепер вони приходять знову до школи і після школи йдуть додому. Тобто, на жаль, система санаторіїв, система оздоровчих закладів, так вони як є, сьогодні не підготовлена або приватизована. До речі, в Черкасах спільними зусиллями ми зупинили, два санаторії хотіли виключити з мережі. Тому, на жаль, оздоровлення належним чином теж не підготовлено. Микола Володимировичу, змушена вас перебити. На жаль, час нашого ефіру вже добігає кінця. Дякую вам за відверті відповіді, за участь у програмі «Контакт». На цьому у нас поки що все. Не перемикайте канал. Попереду у нас ще багато цікавого. Нехай щастить!